Весна – пора, коли все таємне стає явним. З-під снігу пробиваються перші квіти, а разом з ними і купи сміття. Їх досі машинами вивозять комунальники. Прибираємо щодня, щодня. Назбируємо контейнера і за три дні машина сміття виходить з всіх парків. Три дні, так що сміття дуже. До природного сміття, як от сухе листя, комунальники вже звикли. Проте паперу, порожніх пляшок та іншого непотребу з роками не меншає. Найбільше дивує те, що урни тепер чи не на кожному кроці. Цьогоріч доставлятимуть і нові. Крім цього, у парку побільшає біотуалетів. Виділено 86 тисяч гривень бюджету і в цьому році буде закуплено біотуалети. Скільки? 10 штук. І де вони будуть встановлені? Буде встановлені. Ну, в основному, в місцях, де буде скупчення людей більше. Поки чистять суходіл, як тільки зійде лід, візьмуться за водойми. У них сміття також не бракує. Те, що вже є, комунальники приберуть. Долучитися до очищення міста можуть і тернополяни, почавши з власних домівок, дворів, а тоді й прилеглих територій. Але найважливіше – зберегти чистоту рідного Тернополя. Не там чисто, де прибирають, а там, де не смітять.